Вітаю всіх, хто цікавиться життям громади. Силами Южинського телебачення підготували нову добірку інформації. Отже, новини у нас сьогодні такі. Пожежа поблизу Южного. Горіла туристична база. Проти підняття тарифів. У вихідні розпочали збір підписів. Міська лікарня поповнила запаси кисню. Заклад придбав 1800 літрів рідкої речовини. За вихідні станом на 25 січня в Южному 13 людей отримали позитивний результат тесту на коронавірус. Наразі хворіє 44 людей. Одужало за весь період 1799 пацієнтів. Загалом за весь період кількість южинців, які отримали позитивний ПЛР-тест, склала майже 1900 осіб. Вночі проти 24 січня поблизу Южного сталася пожежа. Повідомлення до служби порятунку 101 надійшло о 21:39. За уточненою інформацією, загоряння сталося на туристичній базі «Південне», яка знаходиться поруч бази відпочинку «Черкащанка». Для ліквідації пожежі були задіяні бригади Южненського, Лиманського, Візирського відділень ДСНС та пожежних частин морського торговельного порту «Южний» та «Тіса». Як все було, дізнаєтесь з першого сюжету. Вогонь уночі. Пожежа на турбазі поблизу Южного виникла в суботу вечором 23 січня. Надзвичайна ситуація трапилась на території непрацюючої бази відпочинку «Південна». На місце події вийшла наша знімальна група. Про пригоду в прямому ефірі розповідала Ольга Годовенко. Зараз ми знаходимося в полі, насправді, і ми намагаємося потрапити на турбазу, яка горить. До нас зателефонували, скидали багато фотографій. Жителі найближчих будинків розповідали про те, що на турбазі, що напроти профілакторії сталася пожежа. Дійсно, ми бачимо, якщо от там в далині ви бачите таке червоне світло, це горить турбаза. Потрапити на місце загоряння виявилося складно. Під'їзди до місця пожежі сильно розмило. Три одиниці спецтранспорту застрягли на ґрунтовій дорозі, не доїхавши до локації. Вже на місці рятувальникам довелося долати рови та пагорби. До місця пожежі вогнеборці діставалися через турбазу «Черкащанка». Ви бачите, це пожежний піднімається наверх. Тут дуже крутий підйом, дуже крутий підйом. І він, крім того, ще слизький. І тому пожежному доводиться діставатися це в дуже складних умовах. Це я просто бачу зараз, як це відбувається, як він піднімається і наверх. То я вам хочу сказати, що це непросте завдання піднятися до місця загоряння. Роботу пожежних ускладнювали пориви вітру та велика відстань до найближчого джерела забору води. Рятувальникам довелось прокладати магістраль з пожежних рукавів. Воду подавали з гідранту на території СП «Портовик». Довжина магістралі з рукавів склала 2 кілометри. Дійсно, не було на території баз вододжерел. Було керівництвом прийнято рішення прокласти магістральну лінію з санаторія профілакторія «Портовик» до баз відпочинку. На території бази горіли 7 дерев'яних будиночків. Вогонь зайняв площу 250 квадратних метрів. Вся операція з ліквідації пожежі та її наслідків завершилася після 2 години ночі 24 січня. Після того, як вогонь загасили, рятувальники взялися витягати машини, які засіли у багнюці. На допомогу приїхали потужні машини з ТІСу. Помагаємо нашим сослуживцям, витягуємо. Тут така погода, грязь, витягуємо машини з тілі. Тушили пожар на Черкащанці базі. Ну і от машини з тілі. Ну, невозможно під'їхати, немає дорог, під'їзду немає. Ну, наша допомога пригодилась, допомагаємо, як завжди. Наступного дня на місці пригоди продовжили працювати пожежні інспектори та поліція. Причиною загоряння виявилась людська недбалість. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Загиблих та постраждалих немає. Від ДСНС залучалось 5 одиниць техніки та 28 чоловік особового складу.
В результаті пожежі на турбазі «Південна» сусідні споруди також не постраждали. Проти підняття тарифів акція протесту пройшла у вихідні на проспекті Миру. Представники міського осередку однієї з політичних сил встановили намет для збору підписів. Як підтримали южненці протестну ініціативу, розкаже Людмила Музиченко. Южненці проти. На проспекті Миру 23 січня відбулася акція звернення до президента України. Мешканці міста ставили підписи під петицією проти підняття комунальних тарифів. Зібрання організували міський осередок політичної партії ОПЗЖ. Ми будемо виносити це на сесію Южненського міського совету, просити депутатів, щоб вони підтримали наше звернення, і разом з підписами людей ми їх направимо, скажімо так, президенту, кабінету міністрів, ну і на главу Верховної Ради також, для того, щоб вони знали і були в курсі, що відбувається, і бачили, і відчували, що сьогодні, яка сьогодні ситуація твориться. Акція розпочалась близько 11 ранку, та вже за півгодини було зібрано більше 100 підписів. По всей стране это делается, а у нас сидим и спим. Мы все богатые же здесь, у нас же пенсионеров нет, у нас нет нищих, наверное. Все богатые и все. О чем разговор? Ну, надежды мало на то, что поможет. Уже не один раз подписывали все это, ничего не помогало. Ну, как говорится, надежда умирает последней, может быть, а вдруг услышат. Ну, если будем молчать, тогда точно не поможет. Надо говорить, надо выступать, надо... сопротивляться. А ви вже отримали платіжку за номер? Ні. А якщо будуть організовані більш такі масивні мітинги, чи будете ви брати участь? Звісно. Серед учасників акції також були присутні представники інших партійних сил Южного. Я скажу за себе, що я солідарен з колегами тут і з жителями міста. І більшість депутатів я теж думаю, тому що це стосується, у нас процентів 90 депутатів живе в місті Южному. И пользуются услугами всего и вся. Поэтому они такие же жители города, как вы, как я, как все мы. За словами Володимира Сівака, збір підписів продовжується на підприємствах міста. Станом на 25 січня вже зібрано близько 1000 підписів. Остаточні результати представники партії оголосять під час засідання сесії Южненської міської ради. Южненська лікарня придбала кисневі циліндри. Тепер заклад має майже 1800 літрів рідкої речовини. Вкрай важливо було поповнити запаси саме зараз, адже для лікування хворих на COVID-19 використовують апарати штучної вентиляції легенів. 5 нових ємностей з киснем з'явилися в Южненській лікарні. Кріогенні циліндри заповнені рідким киснем. Їх місткість становить 210 літрів. Вони придбані за кошти, які закладу направляє Національна служба здоров'я України. Вартість цих 5 кріогенних циліндрів становить 800 тисяч гривень. Їхня закупка зараз була вкрай необхідною, розповідає головний лікар міста. При захворюванні коронавірусною хворобою, особливо в важкому стані, в першу чергу поражаються легені. Причому коронавірусна хвороба, їх легені поражає на всіх рівнях легені. І тут же з'являється у хворого дихальна недостатність, дихальна недостатність. Тому в лікуванні хворих з коронавірусною хворобою, чи не самою головною проблемою, являється кисень. Немає кисню. Ніякі медикаменти, більше нічого хворому не допоможуть. Тому в першу чергу хворому в важкому стані з коронавірусною хворобою потрібен кисень. Причому кисень потрібен бути в великих кількостях. Розташовуватися ємності будуть на вулиці. І для їх зберігання потрібно створити правильні умови. Для цього на території лікарні змонтували спеціальну клітку. Балони повинні бути в цих клітках строго. Горизонтально, по рівню. Встановлюються вони біля стінки і підсоединяються в общу систему. Процес установки не такий громоздкий. Основне – зробити клітку, як положено, де вони повинні бути, щоб сонце не падало, не задувало. І в основному це наша задача. Остальне приїжджають фахівці, які встановлюють, підсоединяють. Кріогенні циліндри з рідким киснем в лікарні тепер в наявності 9 штук.
4 з них були придбані 5 років тому. Вони місткістю 185 літрів. Нові циліндри мають підключити до загальної системи вже найближчим часом. На сьогодні це все. Завжди робіть те, що підказують вам серце та душа. І не забувайте дивитися Южинське телебачення. Прощаємось ненадовго. Добру бути!